Побили та вивезли за місто. Двоє винничан, батько та син, запросили у гості свого колегу. Під час застілля 60-річний господар помешкання почав сваритися з гостем. Через декілька хвилин словесна перепалка переросла у бійку. Чоловік завдав ударів 28-річному знайомому до непритомності. Вийшовши з кімнати, я побачив, що мій батько лежить в кухні. Тут була кров. І Саша сидить на ньому і наносить йому удари. Різким ривком я його стягнув за плечі в коридор, сів на нього зверху і почав наносити йому удари в голову, в корпус. Підозрюваний та його 36-річний син вивезли чоловіка за місто і залишили посеред поля. Прийшовши до тями, одесит добрався до дороги та чекав по допомогу на узбіччі. Прихожі викликали швидку, проте врятувати чоловіка не вдалося. Він помер від завданих травм. Молодшого за віком зловмисника правоохоронці затримали в Одесі. Йому вже повідомили про підозру за фактом частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Його батька поліцейські викрили на Вінниччині. Наразі з ним проводяться невідкладні слідчі дії.